На заповідній території Шацького національного парку у затишку соснових лісів на березі кришталево-прозорого озера Пісочне розташований Волинський санаторій «Лісова пісня». Чисте повітря, джерельна вода з великим вмістом срібла та гліцерину, цілющі місцеві трави і казкові краєвиди ваблять сюди туристів з усієї України та закордоння. У нас затишно, у нас спокійно, у нас чисто, у нас безпечно, тому, звичайно, задоволенням сюди їдуть влітку. Уже більш такі інші місяці, це здебільшого люди їдуть більше на лікування, чим на відпочинок. У санаторії понад 400 місць, але тут жодної тисняви. Простора територія для прогулянок, зокрема і вздовж озера, безліч затишних місцин для усамітнення. Ну і, звісно ж, база для оздоровлення, лікування та реабілітації. Отримавши лікарняний лист, приїжджають до нас на лікування. А крім того, ми надаємо санаторні курортні послуги і полікуємо і серце, і органи дихання, і шлунково-кишковий тракт, і суглоби, і нервову систему, і ендокринологію, і шкіру псоріаз, що дуже так, не дуже багато є в Україні санаторіїв, які це лікуємо. Ми українська фітооздоровниця, теж славимося, використовуємо в своїй практиці дуже багато лікарських трав. Апробовані упродовж десятиліть авторські методики лікування цілющими травами, чаї, фітоаплікації, фітоінгаляції, фітованни і торф'яними грязями давно стали візитівкою санаторію. В «Лісовій пісні» успішно проходять реабілітацію та лікують хвороби серцево-судинної системи, органів дихання, шлунково-кишкового тракту, шкіри, нервової та ендокринної систем. Не так давно відкрили відділення реабілітації для діабетиків, а також опорно-рухового апарату та хребта. Для цього у санаторії безліч різноманітних процедур та сучасне обладнання. До прикладу, кабінет лазерної терапії. Застосовуємо при артрозах, артритах, суглобів, а також при остеохондрозах. Маємо матрицю, там в першій кабінці є. І часто застосовуємо. Також лазерні чоботи теж маємо при варикозах, розширення вен, при недостатності кровообігу. А це соляні печери. Лікарі запевняють, після процедур у пацієнтів нормалізується робота дихальних шляхів, зменшуються алергічні реакції, підвищується імунітет, покращується сон і самопочуття. У доповнення лікування та для релаксу є також сеанси психологічного розвантаження, музико- та ароматерапія, різноманітні масажі, тібетська сауна, підводний та гідролазерний душі. Оздоровниці – велике різноманіття саме водних процедур. Ця вода напускається і струменем води б'ється. Так само знизу б'ється для того, щоб нижні кінцівки краще працювали, лімфоток, проток покращувався. Ця процедура застосовується при різних серцево-судинних захворюваннях, при травматичних захворюваннях, покращує кровообіг. Для м'язово-скелетної реабілітації тренажерна зала, лікувальна гімнастика і чимало дієвих методик, які допоможуть стати на ноги після травм, інсультів, операцій з ендопротезування чи при ревматологічних захворюваннях. Усі, хто випробував це на собі, одностайні утверджені – реабілітаційні можливості санаторію поза конкуренцією. Для відновлення працездатності рухової здатності кінцівок, верхніх і нижніх, паратичних мається на увазі. Також і тут є для розробки дрібної моторики, клітка знімати з пластиком, на хребет спеціальні прилади. І навіть йде така витяжка шийного відділу хребта. Традиційне лікування за допомогою сучасної апаратури та медичних препаратів ефективно поєднують з мануальною терапією, лікуванням торф'яними грязями та мінеральною водою з місцевих родовищ. Ці грязі підігріті до певної температури, потім їх повністю цими грязями обмазують, вони лежать певний період, 20-30 хвилин, досить ефективні при захворюваннях. В першу чергу суглоби, нервова система, шлунково-кишковий тракт. У планах оздоровниці добудова басейну з лікувально-масажними гірками. Загалом у санаторії пропонують майже сотню різноманітних оздоровчо-лікувальних процедур. Для уточнення діагнозу та оцінки ефективності лікування проводяться клінічні та біохімічні дослідження. Працюють кабінети ОЗД функціональної діагностики, консультують лікарі. Кардіолог, терапевт, невропатолог, отоларинголог, гінеколог, мануальний терапевт, ендокринолог, ревматолог, ортопед, травматолог, гомеопат, фітотерапевт та стоматолог. У санаторії п'ятиразове замовне харчування з врахуванням рекомендованої дієти. Дуже добре кормлять, аж за дуже. Дуже добрий і привітний персонал, ніхто ще не нагрубив, всі посміхаються, дуже добре. І ванни гарні дуже, і масажі, все буквально.
Багато пацієнтів, відвідавши лісову пісню вперше, обирають санаторій щорічним місцем оздоровлення. Як от, до прикладу, цей чоловік – батько 17 дітей. П'ятий рік підряд тут з дружиною. Дуже хорошо. Всі персонал дуже хороший, нравиться, процедури. Все приємно. Природа, озеро, все потішає. На менш ретельного санаторію подбали й про дозвілля. До послуг відпочивальників – спортивні майданчики, настільний теніс, прогулянки на катамаранах та велосипедах. А про тутешні історії та дивовижі дізнатися можна під час різноманітних екскурсій. Працює також бібліотека, а для тих, хто полюбляє динамічніші розваги – дискотека. Танці є. Там так бабка вишивала, мабуть, 80 років, бо там молодь така не… Не зайвим буде зазначити, що санаторій «Лісова пісня» акредитований за найвищою категорією, а також сертифікований за державними та європейськими стандартами якості. Відпочинок чи оздоровлення, лікування або реабілітація, новітні медичні технології у поєднанні з унікальними авторськими методиками і факторами курорту. І усе це в обрамленні неймовірно мальовничої природи. Кожен, хто тут побував, переконують, «Лісова пісня» оздоровлює тіло і зачаровує душу. Тому більшість неодмінно повертається сюди знову.